Придніпровський енергобудівний технікум відкрив вже третю меморіальну дошку. Цього разу на честь Артемія Горбенка, який навчався у цьому закладі. Більш відомий серед дніпровських футбольних фанів за прізвиськом «Білий» 24-річний кулеметник загинув рік тому під Донецьком. Останнім розвідувальним завданням цього добровольця виявився обстріл із гранатомету шахти «Бутівка». Засновника благодійного фонду «Українське серце патріота», учасника Революції Гідності, бійця батальйонів «Азов» та ОУН прийшли підтримати лише педагогічний колектив закладу, друзі, депутати та військовослужбовці, які разом із ним не воювали. Родичів не було, Артемій був сиротою. На урочистому відкритті таблички указом президента України Петра Порошенка йому посмертно вручили орден третього ступеня «За мужність». Як змогли, віддали шану нашому загиблому герою. І ця подія, вона залишиться в серцях випускників навчального закладу, бо серце крається від болю за загиблу молоду людину, 24 роки. Але я вважаю, що ці обличчя, які є на стіні нашого навчального закладу, вони будуть нагадувати всім, хто буде йти на заняття студентам, як треба навчатися, як треба жити. Як треба втілювати мрії недоживших, недолюбивших наших ребят, які загинули на сході нашої країни.